Коли закінчиться війна? В уяві європейців до середини 2025 року. Саме до того часу більшість країн ЄС планують завершити програми підтримки України. В 2025 році Євросоюз поверне довоєнні правила торгівлі з Україною і більше не буде сприятливого режиму для нашої продукції. В 2025 році Євросоюз припинить тимчасовий захист для українців, і вони більше не будуть мати особливого статусу. Західні уряди в пошуку рішень, що робити з українцями. Наразі продовжили тимчасовий захист до осені 2025-го. Але що буде далі? Ухвалять спільне рішення для всього Євросоюзу? Кожна країна буде вирішувати сама? Польща і Чехія першими оприлюднили свої плани. Чого очікувати нашим біженцям? Рішення України зупинити консульські послуги для військовозобов'язаних додало клопотів західним урядам. Що будуть робити з цією категорією українців? Поки ще думають. Спільної позиції наразі нема. Все це тривожить українців за кордоном. Їхнє життя знову розділиться на до та після. Залишатися чи повертатися? Кожен з них вирішує сам, але комфортних умов більше не буде. А що думають самі біженці про своє майбутнє і як готуються до 2025 року? А ми в Україні готові? Влада повинна мати демографічну стратегію. Президент, звісно, зі сцени каже, я маю в виду президент Франції, що ми з Україною до останнього, ми будемо підтримувати Україну, надавати зброю. Але я не чула навіть про існування жодного проєкту, принаймні в якомусь віртуальному просторі, про те, як буде складатися доля українських біженців після цього, коли закінчиться оця директива. І жодних прогнозів на те, як буде складатися подальша доля українців, і пропозицій ніяких. І програми всі підтримки скорочуються просто максимально. Вікторія Парамонова живе у французькому місті Колом'я, виховує дитину з розладом аутистичного спектру і отримує соціальні виплати. Але місцева влада, навіть не чекаючи 2025 року, вже відселяє українців з муніципальних квартир. Нас попросили покинути помешкання найближчим часом. От що значить покинути помешкання? Зняти житло, яке нам підходить. Тут же ще нюанси. Якщо нас троє і дитині 10 років, то це має бути якась там певна площа. Коли ми в останній раз заходили в агентство нерухомості, після цієї ж мерії, то житло під наші потреби коштувало 800 євро. Мені дуже складно концентруватися через цей постійний страх, через цю постійну тривогу за завтрашній день, що буде зі мною, де ми будемо жити. Вікторія дуже радо повернулася додому. Але куди? Її рідне село Світильне, що на Київщині пережило окупацію, і тепер її будинок непридатний до життя. Щоб відновити, треба великі гроші. Але кого це цікавить? Жінка в справжній розпуці втратила житло в Україні, виганяють з квартири в Франції. На антидепресантах я більшу частину часу просто ціпенію і взагалі не можу нічого робити. Мене просто сковує. У мене було безсоння і не допомагали навіть ліки. Я всю ніч лежала просто в ліжку і перебирала подумки, а що я робитиму, якщо так? А що я робитиму, якщо так? Жінка розуміє, що як тільки Україна зникла з перших шпальт газет і гарячих новин, то в уяві європейців і сама війна зникла. Але це зовсім не так. Навіть на Київщині, яка далека від фронту, небезпечно. Прилітають шахеди та ракети. Минулого року, 1 червня, снаряд попав прямо в дитячу поліклініку, в якій обслуговувалась моя дитина, і в школі, в якій навчається моя дитина, вилетіла частина вікон. Навіть є постраждалі. І це десь метрів 20-30 від мого під'їзду. Тимчасовий захист Євросоюзу – це унікальний механізм, який був створений після війни в Югославії у 2001 році і вперше активований саме для українців. Він гарантує легальне перебування, фінансову і медичну допомогу, а також право на працю. Тобто йдеться про ті самі права, які мають і громадяни Євросоюзу. 2025 року 4 мільйони українців, які зараз перебувають під тимчасовим захистом, все це втратять. Директива про тимчасовий захист введена в квітні 2022-го і втрачає свою силу в квітні 2025-го. Згідно європейського законодавства, її максимальний строк – 3 роки. Проте країни ЄС пішли на поступку і продовжили її до вересня 2025-го. Євросоюз не вперше продовжує тимчасовий захист. Як правило, завжди раніше це робили на рік.
В цьому році це буде зроблено на півроку. Це означає, що Євросоюз робить тимчасовий і екстрений крок, поки узгодять нові правила. Мы не понимаем, что нас ждет завтра. Что нас ждет там изменение условий пребывания, ну то есть визы, да, там другие. Как все здесь сложится, я не понимаю. Наразі ми з мамою отримуємо соціальні виплати. Ми стоїмо на обліці у так званому джоб-центрі. А я хочу вступити, і тоді я також не буду знаходитись на цьому обліці. І не буду потребувати від них коштів. Якщо в минулому році ми говорили про те, що я хочу додому, я хочу додому, я хочу додому, я хочу додому, то в цьому році я не знаю. Що буде в кінці 2025 року, кожен біженець має вирішити для себе вже зараз. Не можна тягнути до останнього. Обговорюють різні варіанти – візи, посвідки на проживання, статус резидента. Це складні і дуже бюрократичні механізми, які вже застосовуються і до інших біженців. Українці більше не будуть винятком, бо західні політики бояться звинувачень в упередженості. Ще в 2022 році голова Всесвітньої організації охорони здоров'я Гебреєсус, а це далеко не остання людина в номенклатурі ООН, заявляв, що світова допомога українцям – це расизм. В расизмі також звинуватили данський парламент, який надав перевагу українцям перед іншими шукачами притулку. Тоді великого резонансу ці заяви не викликали, бо якраз відкрилися злочини росіян у Бучі. Але зараз емпатія згасла, популісти витягнули антиукраїнську карту. На початку 24-го ціле норвезьке місто опинилося в епіцентрі конфлікту, пов'язаного з прихильністю містян до українців. Чому вони настільки тримаються за наших людей, що навіть зі своїм урядом поскандалили? Норвегія дуже відкрита до українців. Вона дуже задоволена українцями. Вони заявили, що вони хочуть приймати тільки українських біженців. Тому що ми за рік майже багато людей вивчили мову. Багато українців, дуже великий відсоток знайшли роботу. Бо українці – це працюючий народ. Киянка Діана Харланова до вторгнення працювала менеджером в медичній фірмі. Війна закинула її до норвезького міста Драмен. Тут суворий північний клімат та неймовірно теплі люди. Жінка не стримує сліз, коли згадує перші дні в Норвегії. Головне, що мене дуже вразило, це коли я сіла до автобуса, зайшов волонтер, і він сказав: не хвилюйтесь, з цієї хвилини за вас відповідає влада Норвегії. Це, я навіть зараз вам кажу, в мене мурашки по кожі, але це правда. І тоді мені стало так вже спокійніше. Вибачте. Норвегія не входить до Євросоюзу, але синхронізувала свою допомогу нашим біженцям з європейською директивою про тимчасовий захист. Це багата країна, якість життя тут одна з найвищих в світі. Тому перші півроку кожен українець щомісяця отримував майже 2000 євро. Але водночас, не будучи зв'язаною директивою Євросоюзу, саме Норвегія першою і почала згортати соціальні виплати та посилювати вимоги. Діана не чекала цього моменту і буквально з перших днів в Драмені шукала роботу. Нині вона працює в магазині одягу, але має час і для хобі. Я, наприклад, викладаю йогу. Мені місто Драмен дав зал безкоштовно. І один раз на тиждень у мене є 2 години, і ми займаємось йогою. Муніципалітет Драмена, 5-го за величиною міста Норвегії, пильно стежив за поведінкою українців. Місцевим імпонувало, як легко вони інтегруються. І ось 14 лютого цього року ухвалюють рішення, що не прийматимуть інших мігрантів, а тільки українців. Це викликало політичний скандал. Прем'єр і міністр праці заявили про інституційний расизм щодо біженців незахідного походження. Насправді, політики міста Драмен просто відверто сказали те, чого не можуть заявити національні уряди, які обмежені рамками політкоректності. Українці – це якісний демографічний ресурс для старіючих європейських націй. І поки наш уряд в новій стратегії передбачає залучення мігрантів з інших країн, очевидно, тут йдеться про азійські і африканські країни, то якраз країни ЄС роблять ставку на українців. В своїй короткій промові на спеціальному форумі міністерка соцполітики щонайменше 3 поверталася до теми залучення мігрантів для демографічного відновлення держави. Що змусить іноземців
які, можливо, тільки 3 роки тому дізналися, що є така країна на мапі світу, обрати її сьогодні своїм домом. Що такого унікального ми можемо запропонувати світу? Що такого визначального ми можемо розказати про себе, щоб бути нацією, яка цікава для багатьох, щоб до неї доєднуватись, щоб бути країною, яку хочеться обирати, щоб стати домом, в якому хочеться жити. Ми маємо вибудувати для своїх родин, вибудувати для своїх українців, які за кордоном, вибудувати для тих іноземців, які, можливо, оберуть Україну своїм домом. Таке враження, що для влади це стає базовим сценарієм – рятувати демографічну ситуацію не своїми, а чужими людьми. Але що вони там собі намріяли і чим це загрожує українцям, от детальніше поговоримо далі. Дочекайтеся. А зараз давайте розберемося, чому з одного боку європейські уряди роблять ставку на наших мігрантів, а з іншого готуються до скасування тимчасового захисту. Чи нема тут суперечності? Ні, жодним чином. Від нових міграційних правил країни Європейського Союзу тільки виграють, а постраждає якраз Україна. Згідно дослідження Європейського центру міграційної політики, існує 6 основних сценаріїв нової міграційної політики країн ЄС після березня 2025-го. І у всіх випадках знижується вірогідність повернення українців до України та збільшується розрив їхніх зв'язків з батьківщиною. Європа виграє, Україна програє. Хтось скаже, головне, що прості люди будуть задоволеними, бо при будь-якому варіанті вони зможуть лишитися. Ні, це не так. Європейцям не потрібні всі українці. Для чого їм старі, хворі, з інвалідністю? Це ж навантаження на їхню соціальну і медичну системи. Їм потрібні молоді і здорові люди, що можуть працювати і народжувати. Українці – якісна робоча сила. Про це свідчать дані польського ринку праці. Згідно даних барометра польського ринку праці, в 2023 році 75% українців були працівниками нижчої ланки в Польщі, а зараз лише 37%. Тобто 40% українців за рік часу зробили непогану кар'єру. Звичайно, що економічно непотрібних людей ніхто не буде насильно виганяти. Це забороняє гуманітарне право. Але ж можна створити певні умови, коли люди самі будуть змушені поїхати. Чи готова Україна прийняти цих людей назад? Що вони самі про це думають? В мене аж мурашки пішли, тому що я собі постійно задаю це питання, що буде далі. Ольга Слободяник до вторгнення працювала в Києві кардіологом. Її життя було як в кіно. Улюблена робота, гарна сім'я, чоловік та 2 дітей. Аж поки одного ранку російська ракета не вдарила в сусідній будинок. Її світ, як і мільйонів інших українців, розлетівся на друзки. Було дуже чутно. Я думала, що це прилетіло, можливо, в наш дім, в наш двір, у церкву, яка знаходиться. Ось просто з вікна можна виглянути і побачити. Це було щось страшне. Насправді найстрашніше в житті Ольги було ще попереду. За кілька днів російська ракета вбила її брата, який з сім'єю жив в Бородянці. Тіла дружини та 4-річної доньки так і не вдалося ідентифікувати. Був приліт фугасних ракет. Ось, і на нещастя наше, у наш будинок було 2 влучання. І авіабомба, і фугасна ракета якраз з боку підвалу, де сиділи люди, і якраз мій брат і родина були з того боку. Він був, знаєте, тим хірургом, який цю мрію носив з дитинства. Трагедія змусила зробити тяжкий вибір – залишити Україну та поїхати у Британію. І плакали, і не знали, що далі робити. Ось, тому що це розлучення із чоловіком, усвідомлення, що ми їдемо, він залишається тут. Маму з 2 дітьми-підлітками погодилося прийняти подружжя пенсіонерів неподалік Манчестера. Там же знайшли школи для дітей. 13-літня донька так і не пристосувалася до нового життя. Вона туди ходила як на каторгу. Вона знала, що їй треба туди ходити. Вона казала, що навряд чи мама моя англійська покращиться, тому що я ходжу, аби відходити цю школу. В неї не з'явилось там друзів. Ольга гірко усміхається, якщо чує розмови про сите життя біженців. Вона оформила всі соціальні виплати, які лише можна було. Але при цьому всьому, якби не добрі люди, то жила б з дітьми на вулиці.
Якщо разом скласти, близько 500 фунтів. Якщо ми не будемо жити в будинку спонсорів, де ми зараз залишаємося, то ми, відповідно, повинні платити за оренду. Будинок тут, не в Лондоні, середній, скажімо так, коштує 1000 фунтів. Але чому не йде на роботу? Та тому, що колись успішну столичну лікарку не те, що медсестрою, її помічницею, себто санітаркою не беруть. А що буде, коли Британія скасує соціальні виплати? І хоча уряд продовжив візи аж до 2026 року, бо Велика Британія, як і Норвегія, не в Євросоюзі. Жінка в розпачі і боїться за завтрашній день. Отак і живемо. Надією, що буде змінюватись на краще. А от в Німеччині дуже щедрий соціальний пакет. В місяць людина отримує біля 5000 євро. Що буде робити мати і донька Поліщуки, коли їх втратять? Юля та її 15-літня донька Катя зі Старокостянтинова, що на Хмельниччині. 24 лютого російські ракети накрили місцевий аеродром. І навіть зараз в безпечній Німеччині не можуть вгамувати пережитий страх. Мене трясло, і я вирішила, що я так не можу, я не хочу це бачити. Я не витримаю, моє здоров'я не витримає. І коли це стало нестерпно, я вирішила, що потрібно виїжджати. Волонтери швиденько знайшли нам, де жити у Берліні, і сказали, що з такою проблемою здоров'я, яке у неї є, вирішується клініка саме у Берліні, і ми маємо тут залишатися. В дівчини вроджена вада серця і потребує постійного медичного нагляду, але і її мати має серйозні проблеми зі здоров'ям. Така категорія біженців повністю залежна від німецької охорони здоров'я, яка буде безкоштовною ще тільки рік. А що далі? Вирок? Ні, Юля піде на роботу і тому інтенсивно вчить німецьку мову. Місяць тому здала тест на максимальні 200 балів. Це має врятувати їх маленьку сім'ю. Вони залишаться в Берліні. Всі цього хочуть, але багато хто цього не отримує, майже ніхто. І мама казала, в тебе буде 200, в тебе буде 200. Я кажу, що ти говориш? І коли я отримала ці 200, в мене очі такі були, як 5 копійок. Я така дивлюсь на екран, дивлюсь на екзаменатора, вона в шоці була. Вона така дивиться, вітаю! В Німеччині особлива міграційна політика. Без знання німецької на роботу не візьмуть. 100 тисяч українців вже пройшли спеціальні інтеграційні курси. Стільки ж закінчують їх зараз. Але міністр праці Губертус Хайль запропонував брати наших на роботу навіть з елементарними знаннями мови. Для цього запустили урядову програму «Job Turbo», тобто швидка робота. Але чому такі преференції? Німці зацікавлені, щоб українці лишалися якомога довше. Їхні дослідження свідчать, що 50% українців в Німеччині надмірно кваліфіковані, тобто їхні навички і знання більші, ніж потребує ринок, і більші, ніж в інших мігрантів. Отже, після закінчення тимчасового захисту ФРН скине з себе соціальні виплати і не буде оплачувати лікування таким, як Юля та Катя, але залишить собі якісну робочу силу. І таким шляхом ідуть інші країни. Що придумала Чехія і чому наші люди там в очікуванні біди – дивіться далі. Родина Матвєєвих живе біля чеського міста Брно. Самі приїхали з прифронтового Запоріжжя. Планували пересидіти кілька місяців, але Богдан вже другий рік навчається в місцевій школі. А його мати Ольга, яка мала власний бізнес в Україні, в наймах. Мені подобається психологія, але я ще не впевнений, куди буду поступати, до Чехії чи до України. Якщо не закінчиться війна, то піду до чеського університету. Я работала на фабрике, обычный ручной труд. Первое время это было просто невыносимо психологически, очень тяжело. Это и физически очень тяжело, потому что я просто никогда не работала руками. Але тепер в Ольги, як і в інших біженців, новий клопіт. Що буде після скасування тимчасового захисту? Люди нервуються і діляться страхами. Нет уверенности в завтрашнем дне. Мы не понимаем, что нас ждет завтра. Именно поэтому мы сейчас все здесь знаем, что нас ждет там изменение условий пребывания, то есть визы, да, там другие. Как все здесь сложится, я не понимаю. В Чехії вже розробляють поправки до програми підтримки українських біженців Lex Україна на період після березня 2025 року. Вони передбачають, що право на довгострокове проживання отримують лише ті, хто відповідатиме 3 базовим критеріям. Проживали за програмою тимчасового захисту не менше 2 років, забезпечені житлом, мають стабільний фінансовий дохід. То ми побачимо наступного року.
вони хочуть уж закрити ці візи, а будуть предлагати працюючим людям, які на самозабезпеченні, залишатися. Що це означає на практиці? А те, що 80% біженців, що нині перебувають під тимчасовим захистом, не підпадають під ці умови. Такі дані озвучили самі чехи. Андреа Крихова, директорка консорціуму неурядових організацій Чехії, повідомила, що з 342 тисяч біженців, які перебувають під тимчасовим захистом право на довгострокове проживання, отримують лише 20 тисяч. А що робити іншим? Тим, які не потрібні чеському ринку праці та в яких нема роботи і немає житла. Про них Чехія також подбає, але в специфічний спосіб. Розробляють програму добровільного повернення, яка передбачає навіть грошові компенсації при виїзді. А чи знає українська влада, як повертати людей та не допустити демографічної катастрофи? Кажуть, що знають. Сьогодні і в нашій стратегії, і в моїй презентації буде багато цифр, різних економічних термінів і взагалі всього того, що ознаменовує гарне, хороше, багате життя. На спеціальному форумі, яке провело Міністерство соціальної політики, панував ліричний настрій. Презентували стратегію демографічного розвитку до 2040 року. Який стане таким компасом для людських сердець, щоб обирати своїм життям, місцем для життя, міста і села українських Карпат, нашого мальовничого Полісся, неозорих степів. Яку країну ми будуємо? Яка ми країна? Чи ми країна мужніх захисників, які, як з фільму «Гра престолів», стоять на стіні, захищаючи весь цивілізований світ від дикунів? І тільки тоді ми зможемо зробити наш квантовий стрибок. І тільки тоді до нових українських гнізд, таких як Грицька і Одарки, повернеться більше людей. І таких гнізд стане більше. Але поетичний настрій псує реальність. Цифри, які свідчать про глибину демографічної ями, шокують. Сьогодні нас приблизно 35 мільйонів. І це на 20 мільйонів менше, аніж було в 91-му році. Чоловіча смертність є надзвичайно високою. Нас сьогодні надто мало, щоб ми могли швидко відбудувати і відновити нашу країну. Все правильно. Загрози визначені максимально точно. Я про них попереджаю вже 2 роки. Зробив про це 2 фільми, в яких перерахував конкретні кроки, щоб уникнути катастрофи. Ознайомитися з тими 10 пунктами можна ось за цим посиланням. Підписуйтеся на канал, я продовжуватиму свою роботу і там будуть з'являтися нові фільми. В той самий час Кабмін готував свою стратегію. Замість документу, який стане стрижнем демографічного розвитку, отримали набір гасел і декларацій. Поліпшення загального стану здоров'я населення, сприяння збереженню людської гідності, забезпечення підтримки здоров'я та благополуччя осіб похилого віку. Україна – країна, в якій хочеться жити. В стратегії потрібно визначити пріоритети, бо на все підряд не вистачить ресурсів. Треба показати інструменти, які будуть застосовані для досягнення цих цілей. Головне питання – де взяти ресурси? А вони є. Це заморожені на Заході російські активи. Їх планують спрямувати в фонди відбудови України. Тому уряд має написати програму повернення українців і зробити її головним елементом післявоєнної реновації. Будинки, заводи, логістичні вузли самі не збудуються. Для всього цього потрібні люди. І вся ця інфраструктура для людей. Саме тому людський капітал первинний, а гроші вторинні. І вони чималі. На західних рахунках заморожено понад 300 мільярдів доларів. І це лише одне джерело. Але так само в Євросоюзі всерйоз обговорюють варіанти плану Маршалла для України. Ще в 2022 році канцлер Німеччини Олаф Шольц і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оприлюднили план, який так і називається «Місія поколінь». Він передбачає відбудову житла, відбудову інфраструктури і розвиток економіки. В будь-якому разі гроші будуть, але під них потрібна візія. Моє бачення викладено в 9 пунктах за цим посиланням, але нагадаю кілька пунктів, які безпосередньо стосуються роботи уряду. Ситуація з демографією – одне з ключових завдань держави і суспільства на рівні з членством в ЄС і НАТО. Державна програма відновлення демографічного потенціалу має стати складовою програми відбудови країни із забезпеченням її фінансування. Гарантія успішності програми відновлення демографічного потенціалу – це побудова успішної європейської держави, яка використовує європейську соціальну модель з безоплатними садочками і медициною, матеріальною допомогою при народженні дитини, доступною інклюзивною освітою.
Держава має забезпечити умови для повернення якомога більшої кількості українців. В Європі та інших країнах українським матерям надається допомога, яка в рази перевищує все, що вони можуть отримати у себе вдома. Отже, якщо ми хочемо конкурувати з країнами їхнього тимчасового перебування, тоді наша соціальна політика має докорінно змінитися. Про інструментарій, яким ці пункти досягаються, я розповім далі. Дочекайтеся. А зараз давайте подивимося, як держава дбає про повернення наших людей на прикладі освіти. Не секрет, що українки за кордоном наполягають, аби їхні діти вчилися в українських школах. Особливо ті, що в старших класах. Це той місток, який поєднує їх з Україною і вказує, що вони хочуть повернутися. Але влада не дає їм такого шансу. Замість допомагати підтримувати зв'язок з Україною, пришвидшує асиміляцію цих дітей. Давайте подивимося, як це відбувається на конкретних історіях. Деякі батьки були теж налаштовані, от хто залишався, вони були налаштовані дещо агресивно проти тих, хто виїхав. Мені навіть одна жіночка прокоментувала в Фейсбуці, що ми займаємо місця в школах, коли в ці місця потрібні для дітей, які переселяються з інших регіонів ВПО, і що ми сидимо на двох стульцях попою своєю, і що нам треба все ж таки вирішити, ми з Україною чи ні, чого це наші діти, сидячи за кордоном з нами, з батьками, займають місця в українських школах. І я була, чесно кажучи, шокована, бо це людина, я вважала її достатньо освіченою. Юлія Олександрова, яка з 3 дітьми рятувалася втечею до Польщі, ображається на претензії батьків, які лишилися в Україні. Чому її діти повинні залишити онлайн-школу? Невже вони більше не українці? Чи, може, треба було лишитися в маленькому селі під Макаровим, в самому епіцентрі бойових дій і бути вбитими? Було дуже гучно. Над нами пролітало все, що могло пролітати. Там у них, не знаю, таке враження, що якийсь коридор був. Було прийнято рішення за тиждень, що треба їхати далі. Ми періодично зустрічали танки, але то були наші, які були готові до зустрічі на випадок. Але ж ми здалеку не бачили, хто то, а ми вже їдемо. І от в такі моменти вони були дуже-дуже страшними. Я просила, щоб діти лягли на підлогу в автобусі. Юлія з дітьми приїхала до міста Лєгніца на заході Польщі. Її повнолітня донька вже повернулася до України, а Тимофій та Тихон пішли до польської школи. Коли дитину заводили в клас, весь клас піднімався, весь клас прям разом. І вони вітали. Це прям було, вони прям так, як по команді, всі піднімалися і вітали дітей, які заходили до них в клас. Це було дуже так прямо тепло-тепло. Але зовсім інакше розвивалися стосунки з українською школою, в якій діти навчалися онлайн, щоб не втратити зв'язку з Україною, бо планували повернутися додому. Юлія – психолог, але після тривалого спілкування з педагогами в Україні тепер сама потребує кваліфікованої допомоги. Бо, здається, батьківський булінг біженців не просто так. Він дзеркалить позицію шкільної адміністрації, яка відмовляє в онлайн-навчанні. Нас поставили перед вибором, або ви покидаєте школу, або сімейне навчання. Я кажу, добре, я працюю, я весь час працюю. Як я можу дитині повноцінно організувати освіту українську? Я хочу, щоб дитина навчалася в українській школі. І як я працюю, наприклад, кожен день по 8-12 годин. Як я можу це зробити якісно? Це типу ваші проблеми. Тобто ті години, які виділяються для вчителів на супровід цього процесу, це ніщо, це краплини в морі. Тут слід пояснити. Загалом в Україні закон передбачає аж 12 форм середньої освіти. Головні з них – офлайн, онлайн, екстернат, патронаж, суботня школа. Синам Юлії Олександрової відмовили в онлайн-навчанні, а натомість запропонували так зване сімейне навчання. Це коли до дітей прикріпляють педагога, але де-факто освіта лягає на плечі батьків. Самі ж вчителі кажуть, що така форма малоефективна. Школи аргументуються тим, що це ефективніше для дитини, але зрозуміло, що це не онлайн-навчання, це трошки на рівень менше відносно контакту. Між батьками за кордоном взагалі ширяться чутки, що Українське міністерство освіти вирішило скасувати онлайн-навчання. Тоді це велика проблема. Наприклад, в Нідерландах 60% наших дітей поєднують навчання в місцевій школі і онлайн в українській. І хоча це важко для дітей, батьки так роблять, щоб не розривати зв'язок з Україною, а коли прийде час – повернутися.
Я хочу, щоб моя дитина, якщо вона захоче займатися будь-якою роботою в Україні, вона знала контекст, вона була в ньому, володіла якісно красивою українською мовою і почувала себе вільно, якщо вона захоче сьогодні або завтра тут працювати. І це абсолютно нормально, це наше коріння, ми маємо його берегти, вкладати, розвивати. І чим більше відбувається військових конфліктів, тим більше ми маємо берегти, розвивати культуру. Бо це є не меншою цінністю, ніж все решта. Від цього формується гідність, нація, наша ідентичність. Ми маємо формувати на основі нашого унікального досвіду якісні освітні продукти, якісні освітні програми. Але в Міносвіти категорично заперечують скасування онлайн-форми. Ні, дивіться, Міністерство освіти не скасовує онлайн-навчання. Сьогодні завдання міністерства – зробити все для того, щоб більша кількість дітей могла повернутися до очного навчання. Це шляхетна ціль – повернути дітей за парти. І, звичайно, офлайн, очна освіта, вона набагато якісніша. Але як це відбувається на практиці? У вчителів не вистачає ресурсу. І як тільки вони відновлюють офлайн навчання, тобто діти починають навчатися в класі, то проводити ще й онлайн навчання для тих дітей, які за межами України, для них стає вже неможливо. Школа відмовляється з різних причин від онлайн-навчання. Вона не тягне. Фінансово, не знаю, репутаційно, ресурсно і так далі. Зрозуміло, що діти, які хотіли бути на онлайн-навчанні, панікують, комунікують і не можуть знайти. Та, у нас з цим в освіті проблема. Державні школи не вміють провести цю лінію комунікації правильно і пояснити, чому це відбувається. І ось виходить, що формально наказу про скасування онлайн-освіти для біженців немає. Але по факту Тихон і Тимофій Олександрови в Польщі і ще сотні тисяч інших дітей відлучені від України. Чи захочуть вони потім повертатися в державу, яка від них відреклася? У мене відчуття, як з початком повномасштабного вторгнення, як ми залишилися самі по собі. І фактично дуже часто це залишається в ініціативі самого вчителя, якщо він може і має ресурс, можливість вести ці процеси далі. Але взагалі сама система, як на мій погляд, не сильно турбується про те, щоб якісне навчання далі залишалося з кожним українцем і українкою, які виїхали за кордон, якщо ми говоримо про підлітковий вік або про школярів молодшого віку. У мене відчуття, що нас ніхто не супроводжує в цьому процесі. Я сама є організатором цього процесу, а спиратися на це в мене немає на кого. Тобто ніхто до мене не звертається зі школи моєї і питає, як у вас іде процес, можливо, вам десь потрібна допомога. Що треба зробити? Маємо кілька варіантів. Уряд може переглянути бюджет на освіту і забезпечити школи відповідним ресурсом для онлайн-уроків. Інший шлях – оптимізувати витрати і зробити опорні школи в районних чи обласних центрах. І є третій варіант – створити онлайн-платформу, де зібрати найкращі практики. А уряд, навпаки, збирається щось подібне робити для вивчення англійської мови. І чому не поширити таку практику на українську мову, літературу, історію, на географію? Онлайн може бути синхронним чи асинхронним. Синхронне – це коли прям виходить вчитель, розмовляє з дітьми, і це також відбувається. А можуть бути записи уроків. І це теж онлайн-навчання. Це все одно розмова живого вчителя, а не читання книжок. В Україні хороші, потужні онлайн-платформи, на які можна перемкнутися. Це невеликі кошти, в порівнянні, наприклад, з приватними. Я вважаю, що українська освіта, можливість її отримувати, вона має бути у вільному доступі, абсолютно для всіх, хто бажає це зробити. Щоб можна було це все для себе вивчити дистанційно в будь-якій країні. З наступного року всі українські діти в Польщі підуть в польські школи. Таку вимогу поставило їхнє Міносвіти. Інакше батьки цих дітей перестануть отримувати виплати, а це 800 злотих кожного місяця. Йдеться щонайменше про 50 тисяч маленьких українців. Я вже не питаю, що робило наше міністерство тоді, коли 3 роки діти були не соціалізованими. Чому не вимагали в поляків дотримання міжнародних правил? Мене цікавить, чи за умов, коли де-факто скасована онлайн-освіта, вистачить того експрес-курсу, який мав би зберегти зв'язок дітей з Україною? Чи за кілька років, може, ми отримаємо вже маленьких поляків? Ми даємо сьогодні окрему коротку програму для україномовного компоненту, де вони можуть лише 6 годин на тиждень вивчати мову, літературу, географію та історію. Всі інші предмети продовжувати навчатись в тій країні. Занедбавши середню освіту за кордоном, наша влада ще й натворила біди для українських студентів. Після рішення припинити консульські послуги військовозобов'язаним, міністр освіти Польщі попросив консультацій з Києвом. Що йому тепер робити з нашими студентами? Відраховувати, відправляти до України? Справа серйозна, йдеться про 50 тисяч наших студентів. Оскільки вони почали навчання в Польщі, вони на 2-му чи 3-му курсі, було б добре, щоб вони закінчили навчання. Даріуш Вечорок, міністр науки та освіти Польщі.
От що робити тим дітям, які виїхали неповнолітніми? Повертатися, щоб оновити дані і пройти ВЛК? Але другий раз їх можуть не випустити. Взагалі, урядове регулювання випуску за кордон хлопців-студентів абсурдне, тому що випускатимуть студентів з 18 до 22 років. Чому до 22, якщо в нас мобілізація з 25? А якщо дитина поступила не в 18, а в 19, вона не зможе довчитися? Будуть випускати лише на 1 семестр, а потім знову потрібно буде все це продовжувати. Чому на 1 семестр? А декого взагалі не випустять, а дехто ще взагалі сюди ніколи не повернеться і не приїде. І найголовніше, що всі ці рішення – чистий популізм, тому що самій мобілізації вони жодним чином не допоможуть. Більшість людей дуже обурені, більшість людей розуміють, що цей хід направлений не на те, щоб люди поверталися і вступали до ЗСУ, а на те, щоб просто нелояльних виборців, бо ті, хто поїхали, однозначно можна сказати, що 99% вони президенту Зеленському нелояльні. Щоб таким чином відрізати їх від участі в наступних майбутніх виборах, коли б вони не відбулися. Житомирянин Юрій зараз в Дубліні. Він серед тих, кого влада автоматично зарахувала в ухилянти та обмежила в правах. Хоча він виїхав законно. Ще в 2019 році чоловіку зробили операцію на хребті. Має інвалідність. Мені не довелося нікому нічого платити, ніяких хабарів. І справді мені оформили цю інвалідну групу так, як має бути. Тобто все просто так довго. Це було дуже довго. Це було більше як півроку. Всі мої походи по лікарях. Юрій обурений, що суспільство нав'язують думку, що всі виїхали через тису або хабар. Каже, влада ж має дані всіх, хто за кордоном незаконно. Так що заважає почати процедуру депортації? Що саме більше обурило, це те, наскільки пішли навіть незаконним шляхом. Навіть це ніяка не постанова Кабміну, а просто розпорядження окремого міністра, який просто розпорядився все, не давати нікому паспорту. Чоловік вже зауважив, що влада систематично атакує біженців та робить з них зрадників. Українці за кордоном пам'ятають, як на початку року радники Банкової пропонували повертати їх додому силою, а президент Зеленський хотів забрати їхні соціальні виплати. Я завжди говорив, що для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона б підтримувала українців, вдаючи гроші в бюджет України. А потім Україна вже б перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина. Зрозуміло обурення тими, хто ухиляється від виконання свого військового обов'язку. За кордоном у багатьох жінок чоловіки на фронті. Їм нестерпно дивитися на тих, хто продовжує жити, нібито нічого не сталося. Не тільки їм, нашим союзникам, полякам, чехам. Точно так само, коли вони бачать молодих українців, які п'ють на вулицях або гасають вулицями європейських міст на дорогих автомобілях, то, очевидно, це їх просто дратує. Зрештою, після того, як запрацює новий закон про мобілізацію, ці люди зможуть оновити дані і отримати консульські послуги. І якщо це буде зроблено згідно закону, то західні уряди теж будуть сприяти поверненню українців, які цей закон будуть порушувати. Принаймні Литва вже про це заявила, а Польща і Німеччина хочуть рішення на рівні Європейського Союзу. І швидше за все такі рішення будуть ухвалені. Але зараз мова йде саме про неконституційні дії влади, про провокацію, яка завдає нам шкоди і завдасть ще більше шкоди в майбутньому. Вони просто свідомо пішли на такий розкол суспільства, на розколювання і на те, щоб і так український соціум, котрий і так традиційно любить між собою сваритися, на те, щоб ще більше його розколоти. За декілька років багато цих людей отримають іноземне громадянство. Деякі стануть політично помітними і значимими на Заході. Нам точно потрібно робити з них ворогів. Держава не має цілісного бачення, рухається навпомацки. Кожне відомство робить щось своє, але нічого з того, що сприятиме поверненню українців додому. Тому в своїй демографічній програмі я пропоную наступне. Україні потрібна своя програма повернення, щоб ми ніколи більше не переживали геноцидів, малих або ж великих виходів з нашої обітованої землі. Адже вона єдина і найкраща у світі. Вже сьогодні необхідно створити Міністерство любові, дітей та сім'ї. Можливо, когось здивує така неканцеляристська назва. Ми звикли до сухих бюрократичних слів. Але без любові успішної країни нам не побудувати. Без любові українців до батьківщини, без любові матерів до дітей, без любові батьків до своїх сімей. Необхідно також створити Міністерство діаспори
яке інтегруватиме з Україною всіх українців та осіб українського походження. Нині у світі від 12 до 15 мільйонів осіб українського походження. Україна вже стала еталоном хоробрості, сміливості, стійкості. Україною і приналежністю до неї пишаються. Тепер треба ще стати економічно успішною, аби мільйони людей захотіли повернутися. Чи зі старої діаспори, чи вже з нової. Вони носії тих знань і навичок, які покращать наш людський капітал. Ліза Татарина з Кривого Рогу зараз живе в Лондоні. Їй всього 24, але вона вже власниця модної кав'ярні в центрі британської столиці. Своїх грошей, звісно, не вистачило б. Але дівчина подалася на американський кредит, їй вдалося зацікавити креативною ідеєю. Я це пояснила. І що ми дуже-дуже стараємось зробити щось таке от українське, дівчаче, рожеве, безпечне таке місце в центрі Лондона, де дівчатка можуть прийти, з'їсти тістечко, випити каву, випити коктейльчик вже або вино можна. Я не знаю, вже можна і вареники поїсти. Ми виросли. І це так класно, прикольно, безпечно. І в самому центрі Лондона це і була ідея, щоб не відкриватися десь далеко. Ні, щоб от прям всі про нас знали. От щоб ми от прямо тут, от дивіться на нас, от ми стараємось, от ми українці, от це наш сервіс. Одного кредиту не вистачило, довелося брати ще один. Але і цього було мало. Десь через тиждень після того, як я працювала сама, до мене просто написала дівчинка, британка, і сказала, що просто хоче прийти і допомогти, їй дуже подобається моя історія. І я така, я навіть англійською не говорю, прям так, щоб щоб спілкуватися, але я подумала, що, а чого б і ні? Це цікаво. Я зняла це на відео. Моя сестра в Україні в коридорі під повітряною тривогою, вона змонтувала це відео, виклала, і після нього багато дівчат, українок, британок почали приходити, саме дівчата. Я не знаю, українки з дітьми приходили, після роботи в готелі, після прибирання, вони приходили, допомагали мені мити ці поли, мити ці витяжки, фарбувати, ліпити ці квіти. Солідарність – це те, що завжди рятувало українців. Тепер в кав'ярні Лізи працює 10 українок. Я завжди всім кажу різницю між емігрантами і біженцями, що емігранти вивчили мову, отримали скіл, приїхали в іншу країну заробляти гроші. Біженці втекли від війни і бомб. І ці дівчатки, які в мене працюють, вони не приїхали сюди за кращим життям, чи там, я не знаю, ще. Ні! Вони приїхали, бо їх бомблять. Чи повернуться колись до України ці дівчата, а також мільйони інших українців, які по лихій волі опинилися на чужині? Я б порадила державі, нашому правительству, президенту, зверніть увагу на молодих людей. Дайте їм можливість працювати для України. Я дуже сильно хочу повернутися в Україну. Мені заважає війна, тому що я маю страх за своє майбутнє, за мою маму, за те, що вона там не так соціально захищена, як тут. З тими, з ким я спілкуюсь, ті максимально будуть залишатися. На жаль, чи на радість, не знаю. Усі розуміють кризу, яка буде в Україні. Є зараз, а буде не один рік. І кожен хоче для дітей, для своїх кращих умов. Якщо в минулому році ми говорили про те, що я хочу додому, я хочу додому, я хочу додому, я хочу додому, то в цьому році я не знаю. І я розумію, що ще рік, і буде я не хочу. І у нас є такі діти старшого віку, знайомі, 7, 8, 9 клас, де діти вже на 3-му році сказали, що їм тут краще. Ми повернемося в Україну лише за умови, якщо буде в Україні стабільність, якщо в Україні будуть жити українці, якщо Україна збереже свої території. Довіра. Вони повинні повернути довіру людей. Ми завжди схильні драматизувати те, чого ми не бачимо і що ми не знаємо. Очевидно, що ті люди, які виїхали з безпечної України, зараз нас собі малюють як там суцільне страховисько. Так, треба працювати з ними всім разом. Мається на увазі недовіра абсолютно до наскрізь прогнилих корупційних
інституцій нашої влади. Корупція в тій чи іншій мірі є в кожній державі. Але я переконана, що сьогодні в нашій державі її набагато менше, аніж було років 5 тому, і ніж було років 10 тому. Тому що сьогодні можливостей заробити чесний капітал в Україні реально в рази більше. Ви хочете, щоб вони не повернулись ніколи, ці люди, правильно? Дивіться, це ваше суб'єктивне бачення. Я даю вам... Це їхнє бачення, пані Оксано. Ми втрачаємо цих людей, вони не повернуться. Вони не вірять, вони не лелеті, вони люди з вищою освітою. Ми втрачаємо тих людей, які сьогодні на передовій. Ціною своєї крові боронять з вищою освітою, з кращими перспективами, з найкращими пріоритетами. І це є справа, зрештою, кожного. Чи захищати і відстоювати свою країну, чи розказувати, як погано і яка тут корупція. На третій рік війни вже всі зрозуміли, так як раніше більше не буде. Демографічні потоки повністю змінили країну. Іншим став її економічний візерунок. Харків більше не місто-мільйонник, а Львів – так. Старі промислові центри зникли. Західна і центральна Україна і Київ стають рамкою, яка буде нести всю державу. Її міцність буде визначатися людським ресурсом. Зараз всі ми в зоні стратегічної невизначеності. Це дуже важкий психологічний стан. І саме тому держава повинна стати маяком. Але якраз вона ніяких сигналів людям не посилає. Люди, що ухвалюють рішення низької компетенції, не мають емпатії до країни і до людей. Тому і цю роботу також ми маємо зробити самі. Долучайтеся, підписуйтеся на канал, приєднуйтеся до прямих включень, де ми спільно будемо шукати вихід.